вмикайте, швидесенько вмикайте, завзятих малював, де на простім папері, олівчики веселі, барвисті акварелі, малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малював, де пісенька грайлива, допомагає щиро творити на папері. Вітаю вас, наші маленькі глядачі! В ефірі «Малюваки» і з вами, як завжди, я, Уляна, ваша художниця. До речі, в художників завжди є палітра, ось вона, а ще в художників є пензлик. Ой, а де ж мій пензлик? Зачекайте хвилинку, піду пошукаю. Цікаво, де ж він тут є? Можливо, він тут? Ні, серед олівчиків. Ви що, хотіли мене налякати? Так-так, мені цікаво, що ж ви жуєте? Ану, показуйте руки. Може, печиво. Печиво? Тимко, може, що в тебе? Хліб. Хліб? Майже відгадали. Ті коржики, що я спекла, я спеціально приготувала для того, щоб розповісти вам нову історію. А знаєте, де це все відбувалося? Де? У постелі. Ходімо до нашого мольберту і подивимося на новий малюнок. Що ж там намальовано? Юлечка. А хто це такий тут зображені? Хлопчик. Хлопчик і дівчинка. Дівчинка. А що вони роблять? Дають щось. Мамі. Щось дають, збирають, мамі. Так? Мамі. Ти впевнена, що це манна? Ти я знаєш? Впевнена. А скажіть, будь ласка, де вони знаходяться? В лісі чи в постелі? В постелі. А що в постелі є? Це що? Пісок. А оце? Сонце. Це сонечко. Отож, наша історія розпочинається у постелі. А як все відбувалося, нам допоможе у цьому наш альбом. Сядемо до столика і подивимось. Отож, історія розпочалася в постелі. Коли Божий народ прямував з Єгипту до Ханаану. Давайте розгорнемо нашу книгу і подивимося на малюнки. В пустелі, де немає наметів, гріє палюче сонечко. І щоб людям не було дуже спекотно, Господь оберігав їх великою хмаринкою. Бачите цю хмаринку? Так. А коли наставала ніч і наставало дуже холодно, Господь зігрівав народ великим вогняним стовпом. Отож вони підійшли до водички та спробували люди її на смак, а вона була гіркою і непридатною для вживання. «У нас немає води вже 3 дні, – нарікали люди, – ми невдовзі помремо!» Юлечка, а що ти робиш, коли немає водички або коли ти хочеш пити? До кого ти звертаєшся? До тата і мами. До тата і мами. Тимко, а ти звідки береш водичку, коли хочеш пити? Сам набираєш собі? А Мойсей помолився до Бога. І Господь зробив велике диво. Та водичка, яка була непридатною для вживання, стала солодкою та доброю. Подивіться, люди набирали в горнятка водички і з радістю пили. Вода! Вигукували вони. Але пройшло трішечки часу, і люди знову стали незадоволеними. А знаєте чому? Тому що не було їжі. Справді, а невже вони не могли піти в магазин і придбати собі їжу? Нема магазину. Не могли? В пустелі є крамниця? Ні. Немає. По-перше, в пустелі немає їжі, а по-друге, люди ще нічого не придумали. І дерев не було, так? І кущиків не було, з яких би вони могли взяти собі їжі, так? І Бог придумав щось особливе. Коли наступного ранку люди вийшли з наметів, то побачили білі пухнасті краплинки, які вкривали все навколо. «Що це?» – питалися люди. Це та їжа, яку Бог дав вам для вживання. І назвали її, знаєте як?
манною. Мойсей сказав: кожного ранку ви повинні збирати на одну людину лише одну порцію і не залишати її на ніч. Але знайшлися неслухняні люди такими, як ви були сьогодні, так? Вони зібрали манну, залишили її, а наступного ранку вона зіпсувалася. І в ній навіть з'явилися, знаєте, хто? Червячки. Ось такі маленькі червячки. Ви б таку їжу їли? Ні. Ні. Я впевнена, що і глядачі наші не хотіли б їсти їжу з червячками. Натомість слухняні люди збирали щоранку манну, і так Господь годував їх впродовж 40 років. Ось так Бог піклувався про Божий народ в пустелі. А зараз я пропоную відтворити частинку цієї історії на папері. Сьогодні ми будемо робити з вами невеличку аплікацію, як ангел посилає народу Божому манну. А для роботи нам потрібно ножиці, клей, невеличкий клаптик паперу, ватка та стрічка. Поки ви, малята, готуєтесь, для вас ми приготували цікаве запитання. Відповідь на нього ви почуєте згодом. Скільки крупинок манки є в порожній склянці? 1 100 000 жодної. Отож, ми даємо роботу і Тимку, і Юлі. А ви, малята, приєднуйтесь до нас. Тимку, тобі завдання. Необхідно відрізати 2 невеличкі смужки. Ми їх приклеїмо потім до рук ангела. Юлечко, а тобі таке завдання. Ось маєш невеличкий клаптик паперу. Намасти його гарненько клеєм. А шматочки ватки необхідно приклеїти, прикласти до цього клею. Так, кому допомогти? Давай я натягну. Давай. Стрічки вже є. Ану, прикладай. Юля, ти готова? Ще чуть-чуть. Нам потрібно з'єднати 2 ваші роботи в одну картинку, в одну аплікацію. Давайте я намащу клеєм руки Янгела. Так. Тимку приклеє. Так. І я приклею. Ти вже приклеїла? Готова? Так, а цю начебто манну ми приклеїмо до смужок. Ти хочеш приклеїти? Давай. Розмости клей по цьому, по паперу. Добре. Тепер прикладай. Чудово. Подивіться, малята, яка у нас вийшла чудова аплікація. Ви можете також малювати, як народ Божий подорожував в пустелі, навіть зобразити манну. Ну а зараз, мої маленькі друзі, заспіваємо пісеньку про диво манну і ще раз почуємо, як усе відбувалося. Божий мандрував, ману хліб небесний людям, ману хліб небесний людям, ману хліб небесний людям, Бог щоранку посилав перед сходом сонця землю, перед сходом сонця землю, перед сходом сонця землю. Мов росою покрив.
Дивоману коржа з медом, Дивоману коржа з медом, Дивоману коржа з медом, кожен він не спожива, та Господь у Ханані, та Господь у Ханані, та Господь у Ханані, свій народ благословля. Гадаю, вам сподобалося співати разом з нами. Ну а зараз настав час почути відповідь на наше запитання. Скільки крупинок манки є в порожній склянці? 1 100 000 Жодної. Правильна відповідь – жодної. Я впевнена, що ви всі знали правильну відповідь на наше запитання. Ну, а навіть якщо і ні, то вам допомогли ваші братики чи сестрички, а може навіть і батьки. І пам'ятайте, Господь завжди дбає про все необхідне для вас. До зустрічі!